Ми прийшли від народного депутата, від районної ради, привітати вас із наступаючими святами, побажати вам усього найкращого. Не плачте, дивіться, за вас не забувають. Не забувайте, тільки в мене геть нема здоров'я. Немає здоров'я, ми вам бажаємо здоров'я, ми вам бажаємо і вашій родині, щоб було і здоров'я, і достаток, і всього найкращого. Спасибо. Ось вам маленький подарунок від народного депутата Сергія Рудика в переддень свят. Саме так, щиро і з душею вітала поважна делегація всіх членів Смілянської організації Товариства сліпих, до кого завітали у домівки напередодні свят. Разом із сільським головою Костянтинівки спочатку об'їхали категорійних мешканців цього села. А далі голова районної ради Володимир Грошев та представник народного депутата Сергія Рудика Лідія Зайва попрямували у Балаклею. Тут їх добре знають, тож і з радістю зустрічали на своїх подвір'ях місцеві жителі. Всі дякують за такі несподівані подарунки та обмінюються святковими привітаннями. Цій акції приєднуються і сільські депутати, які далі рознесуть ці продуктові набори разом із газетою, в якій розміщений звіт народного депутата України Сергія Рудика, всім членам товариства сліпих, що проживають у їх населених пунктах. Напередодні Дня інвалідів до нас у громадську приймальню Сергія Рудика звернулися керівництво організації спілки сліпих Сміли і району з проханням, запрошенням, верніше, щоб Сергій Ярославович прийняв участь у їхньому зібранні до Дня інвалідів. Але так як Сергій Ярославович дуже, ми знаємо, зайнята людина, не сталося так, щоб він приїхав саме тоді, коли вони його запрошували, то він пообіцяв до Дня Святого Миколая зустрітися з цими людьми, людьми-інвалідами по зору, і зробити подарунки їм в передноворічні свята і до Різдва Христового. Сьогодні у нас прекрасна місія. Ми, люди, які не змогли зустрітися із ним особисто, ми сьогодні розвозимо ці подарунки. Я вважаю, що люди, які і звертаються, і не звертаються до Сергія Ярославовича, ніколи не обділені увагою. Він і до свят, і просто так зустрічається з людьми, і завжди допомагає людям. І ось сьогодні ми звітуємо, привезли газету «Громадський захисник», де Сергій Ярославович в кінці року перед своїми виборцями звітує. Активно до цього процесу долучилися і депутати Смілянської районної ради. Сьогодні приємна місія. Ми разом спільно із депутатом районної ради Лідією Романівною Зайвою, це помічник народного депутата Сергія Ярославовича Рудика, ми робимо добру справу, приїжджаємо до людей, які сьогодні повинні теж бути під пильним оком народного депутата, де теж їм є новорічні подарунки, і хочеться, щоб всі розуміли, що сьогодні він переймається і районна влада переймається тим, що ці люди повинні бути теж забезпечені. Тому перед новорічні свята ми їх вітаємо, бажаємо їм здоров'я, злагоди, благополуччя, достатку, нехай здійсняться їхні бажання, ну і всього самого найкращого, що могли б вони собі побажати. Тому що це наш район, це наша Смілянщина, і хочеться, щоб всі відчули це тепло, добро, ласку, яку хочеться донести до них, щоб розуміли, що кожна людина сьогодні для нас – це дуже важливо. Олена Латенко, Олександр Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».